Російські війська посилили удари по енергетичній інфраструктурі України в першу добу літа. Обладнання пошкоджене в 5 регіонах. Місцями від лучань сталися пожежі. Тим часом в Харкові понад день розбирають завали житлового будинку, під якими можуть бути люди. Цинічно обстріляли Балаклію, що на Харківщині. Йшлося про те, що серед постраждалих є вагітна жінка. Про це та не тільки у цьому випуску. Ви на каналі «Сейчас», відразу підпишіться і тепер усі деталі. Рятувальники вже добу продовжують розбирати завали в Харкові, куди ворог поцілив по п'ятиповерхівці у Новобаварівському районі. За даними голови адміністрації району Тетяни Цибульник, внаслідок ракетної атаки РФ пошкоджень зазнала 41 будівля. Четверо людей зі зруйнованої п'ятиповерхівки попросили про відселення до гуртожитків. Відомо, що загалом загинуло 6 людей. А в області під прицілом росіян була Балаклія. По місту вдарили ракетою «Іскандер». Поранені 12 людей, з яких 8 дітей, щонайменшому з них було 4 роки. Серед постраждалих могла бути вагітна жінка. Вона у тяжкому стані, але її стан при надії не підтвердився. У однієї дитини рвана рана стопи. Там мешкала родина – батько, мати та 4 дітей. І до них у гості вчора приїхала ще одна сім'я, теж із 4 дітьми, повідомив начальник Балаклійської військової адміністрації Віталій Карабанов. Далі – Донеччина. Тут з вечора агресори гатили авіаційними бомбами по Мирнограду, яке в 20 кілометрах від окупованого Очеретиного. Постраждала цивільна інфраструктура. Внаслідок обстрілу 5 громадян, які перебували у своїх оселях, отримали мінно-вибухові травми, різані рани тіла та осколкові поранення. За ціль знищення у росіян на Запоріжжі минулої доби були об'єкти енергетичної інфраструктури. Більше деталей далі розповість очільник ОВА Іван Федоров. Чергова складна ніч для міста Запоріжжя та його мешканців. З 3 ранку ворог ракетами цілив по об'єкту критичної інфраструктури. На щастя, ніхто не постраждав. Проте зруйнованими є десятки вікон в багатоповерхових будинках, десятки автівок. Наразі перекрито рух через нашу Дніпро-ГЕС з лівого берегу на правий та навпаки. Комбінований удар із безпілотників та ракет отримала Дніпропетровщина. Сталося кілька пожеж. Поранених і загиблих немає. Попри важку роботу ППО, все ж є влучання. Поранені 4 людей, серед них 7-річна дівчинка. А ще чоловік і 2 жінки. Їм надають всю необхідну меддопомогу. Пошкоджені автобус, двоповерхова будівля, що не експлуатувалася, приватний будинок, господарська споруда. По Нікополю ввечері окупанти поцілили з артилерії. Зранку росіяни атакували місто дронами камікадзе. Переносимось на південь. На Херсонщині армія РФ обстріляла 16 населених пунктів області. Пошкоджені адмінбудівля, медичний заклад, лінія електропередач, зупинка громадського транспорту та 2 будинки. Про це повідомив керівник ОВА Прокудін. Поранено 5 людей. Цієї ночі ворог посилив атаки на енергетичну інфраструктуру. На Кіровоградщині вражено один з таких об'єктів, повідомив голова ОВА Андрій Грайкович. Аналогічне сталося на Івано-Франківщині. Там спалахнула серйозна пожежа. Як зазначає ДСНС, в результаті влучання виникла пожежа площею 400 квадратних метрів, яку вогнеборці оперативно ліквідували. За даними місцевої влади, внаслідок атаки ніхто не постраждав. Згідно даних ДТЕК, окупанти атакували 2 українські теплоелектростанції, обладнання серйозно пошкоджено в 5 областях. Це вже 6-та масована атака на енергооб'єкти за 2,5 місяці. Варто далі почути реакцію президента Володимира Зеленського на нічну атаку. Лише тоді, коли Путін втратить можливість бити по цивільних людях і цивільній інфраструктурі, він буде змушений припинити свій терор, зазначив глава держави. Робота наших протиповітряних сил була такою. Збили 35 ракет та 46 шахедів. 30 із 35 крилатих ракет Х-101, 4 з 10 крилатих калібрів та 1 крилату «Іскандер». Ворог також застосовував 3 каби та балістичні ракети «Калібр». Станом на ранок у Чорному морі очікують зустріч із українськими «Нептунами», 2 ракетоносії РФ, загальний залп, 8 калібрів, повідомили у МВС ЗСУ. Тож, ваші прогнози, наші підписники та глядачі, чи очікувати нам бавовни на узбережжі? На це відреагуйте в коментарях. Також залиште слова підтримки нашим героям, що захищають українське небо від російського залізяча. Перший день літа в Білгороді дійсно видався спекотним. Не пройшло й половини першої години ночі, а в регіоні вже ракетна небезпека. Згодом в обласному центрі зашуміло. Працювало ППО. За словами губернатора Гладкова, запалало в селі Разумне, де горіла покрівля будинку.
Місцями в населеному пункті вибиті вікна, зруйновані стіни та посічені осколками будинки та авто. Мелодія бавовни, тобто сирена ракетної небезпеки, продовжилася зранку в Білгороді та районі. І було чого, бо за даними ворожого Міноборони, їм нібито вдалося знищити два безпілотники. А скільки долетіло до своїх цілей – питання, звісно, риторичне. Якщо детально зупинитись про наслідки бавовни в Білгородській області, то, наприклад, Шебекіно теж атакували дрон. Осколками посічено паркан приватного будинку. Влучили також по селу Біленьке Борисівського району. Тут без постраждалих. Різні пошкодження виявлено у 7 приватних будинках. Вибиті вікна, посічені покрівлі та господарські будівлі. Втомився від дронів КАМАЗ, що працював в полі в селі Нижнє Березове, 2 Шебекінського району. Наслідок вибуху ніхто не постраждав. Співробітники сільгоспідприємства встигли залишити місце атаки. Пошкоджено кабіну вантажного авто, а ближче до обіду почався обстріл села Графівка Красноярського району. Пропагандинських медіа «Аларм» скаржаться, що ЗСУ вже били по регіону 12 ракетами «Хаймарс» і нібито їх ПВО знищила. Ну, хто б сумнівався, що так напишуть. Я нагадаю, США дозволили використовувати цю зброю та ще певні боєприпаси та артилерію по території Росії, проте з обмеженнями. Лише у прикордонних територіях поруч з Харківщиною, по ворожих військах і командно-контрольних центрах. Але обмежений дозвіл США завдавати американською зброєю ударів по Росії наразі не поширюється та на далекобійні ракети «Атакамс». А ми продовжуємо Курщиною. Місцеві чинуші занили про обстріли 7 населених пунктів у Глушковському, Суджанському та Грильському районах. Активно діяли дрони в 13 містах та селах цих місцевостей. Горів сухий настил, сільхозпідприємство, автомобілі. Без світла залишилась певна кількість абонентів. Радили вночі не шастати по вулицям в Тьоткіно, бо, як пишуть користувачі соцмереж, можна було отримати вибуховий подарунок на голову. Нині в мережі шириться відео нальоту безпілотника на Новоросійськ. Примітно, що його знищили зі стрілкової зброї. Поразка, ймовірно, стала можливою великою мірою через те, що дрон йшов на відносно низькій висоті, щоб уникнути виявлення радарами. Вогонь вівся не хаотично, лише після наближення цілі. Це означає, що агресори вже навчилися краще протистояти БПЛА, що, звісно, погано. Маємо ще плоди бавовни. На супутникових знімках за 31 травня можна помітити пошкодження частини нафтового терміналу в порту Кавказ. Ступінь враження споруди можна оцінити, порівнюючи із фотографіями, які супутник зробив на день раніше. На останніх знімках, окрім пошкоджень нафтобази, видно, що з акваторії порту прибрали великі судна. Тим часом вчора в Москві задимілось метро. Рух по Червоній гілці частково призупинився. Все через загорання конденсаторів, кажуть очевидці. В общем, повзрывались конденсатори, красная ветка. Побили стекла, перегони. Не, лучше там выйти, потому что там народ, мне кажется, подстолпился, туда не надо идти, потому что там толпа, лучше здесь постоять. Можна помітити, що в перші хвилини люди не знали, куди йти. Пасажири були розгублені, вікна розбиті, а двері відчинені навстіж на перегоні. Згодом із цих дверей москвичі стрибали на рейки та йшли до сусідньої станції. На станції між перегоном уже працювала велика кількість пожежників та карет швидкої допомоги. Як кажуть пасажири, спершу спрацювала сильно гальма. Хтось почав панікувати, деякі чоловіки почали розбивати вікна вогнегасниками, аби вибратись, бо у вагонах вже був дим і дихати було важко. А все через одну деталь потягу, що просто відвалилася. Так, ну от, собственно, і виновник торжества. Это вот херня. Откуда, да? Это цепануло, видимо, как я понял, контактный рельс или что-то такое. Правда, не видно где, но, в общем, да, все хорошо. А когда пойдем? За даними московських медіа, вдалося евакуювати 171 людину, серед яких були діти. Як похорошило московське метро при Собянині, чи не так? Це при тому, що бюджет столиці майже 5 трильйонів рублів. А там досі їздять потяги радянських часів. Залиште свої думки щодо цього в коментарях. Підписуйтесь, хто ще цього не зробив, тисніть вподобайку і дзвіночок. Будемо вельми вам вдячні.
Згідно даних Американського інституту війни, російські загарбники просунулися в Донецькій області поблизу Авдіївки та в Красногорівці, що на заході від Донецька. Також 31 травня війська РФ незначно просунулися в межах східної околиці Вовчанська на півночі Харківської області. Цю ж саму інформацію підтверджують аналітики з Deep State. Важкі бої тривають зараз біля Невського. Попри це, збройні сили продовжують гатити по ворогу. Наприклад, на ваших екранах ось так прикордонники знищили три гармати Д-30 та гармату 2А-65 «Мста-Б». Також виявили та ліквідували два польові склади з боєкомплектом противника. Попри незначне просування Росармії у Вовчанську, наші воїни тримають 70% міста. Про це повідомляє загін особливого призначення «Дозор» Держприкордонслужби. Разом з іншими підрозділами Сил оборони веде вуличні бої та відтискає противника на півночі понівеченого міста. Ворог намагається закріпитись. Прикордонні спецпризначенці з огону «Дозор» в кращих традиціях пращурів попередників захищають наші землі від ворожого чобота та лаптя. Наші воїни б'ють московитів на вулицях Вовчанська. Активно працюють бійці 36-ї окремої бригади морпіхів неподалік міста Вовчанськ. На північ від нього, в 5 кілометрах від фронту, захисники помітили техніку противника для обладнання фортифікацій. Її вони знищили за допомогою дронів. В угрупуванні зазначили, що росіяни часу не гаять, а після заняття нових рубежів відразу риють окопи. Головна задача – виявити це та знешкодити. За словами комбата 414-го окремого батальйону ударних безпілотних авіаційних систем морської піхоти «Мадяр», щоб зупинити росіян на Харківському напрямку, ЗСУ мають завдавати нищівного удару по ворожих винищувачах. Прошу послухати. 250 кабів керованих авіаційних бомб, 500 кілограм кожна, на населений пункт Липці та околиці скинули протягом 2 тижнів, що минули. Знаєте, як то зупинити? Так само, як в Кринках. Треба добро та одненький залп тим, що є на озброєнні ЗСУ. І ті сушки забудуть дорогу по напрямку до Харкова. А новопризначенець російського мінвбивства Андрій Білоусов вдало змінює свого попередника на посаді «Герой, що рве на собі сорочку». І втирає своєму начальству, що армія РФ захопила понад 800 квадратних кілометрів Харківщини. Натомість з цим не погоджуються в Американському інституті вивчення війни. Ось що вони кажуть. Попри те, що на початку травня 2024 року російські війська досягли значних тактичних успіхів у північній частині Харківської області, міністр оборони Росії Андрій Білоусов сильно переоцінив російське просування в Україні з початку 2024 року. Йдеться у звіті аналітиків. А поки агресори поперли на запорізькому напрямку, вони відкрили нову ділянку фронту на захід та схід від Нестерянки, кажуть в Deep State. Це просування потенційно може дістатися нашого тилу, який захищає Роботине та Оріхів, ключову точку оборони України на запорізькому відтинку. За словами журналіста Юрія Бутусова, нині стан справ на кількох напрямках є дуже складною. Далі його слова. Ситуація дуже важка і все тримається тільки завдяки тому, що на кожній ділянці фронта є такі командири, молодші офіцери, сержанти, солдати, які беруть на себе ініціативу і знищують російських окупантів, тому що вони застосовують тактику сучасної війни. Вони витискають максимум своїх можливостей. У Генштабі заспокоюють, вживають усі сили, аби стабілізувати хід подій на передовій. Особливо на Харківщині, де попри бої продовжують укріпляти оборонні рубежі. Приємною новиною від керівництва війська є звіт щодо втрат ворога. Загалом відбулось 105 зіткнень. Для 1130 російських осіб перший день літа став останнім. 12 танків відправлено на металобрухт, туди ж 12 БМП, 44 артилерійські системи від'ємно відпрацювали. 30 БПЛА втомились та приземлились, як і одна крилата ракета. 101 автомобіль та 17 одиниць спеціальної техніки теж знищено. Нагадаю, все більше європейських країн та США дозволяє Україні застосовувати західну зброю по прикордонним позиціям окупантів. Тож питання вам, чи стабілізує це фронт? Можливо, це навіть спричинить відхід росіян з Харківщини? Давайте подискутуємо в коментарях. Гауляйтер Севастополя розважає, звітує. В місті о перші дня чути вибухи.
Все списує на нібито навчання флоту, який, здається, не вміє ще користуватись стрілецькою зброєю. Гучно було в інших частинах окупованого Криму. В районі Джанкоя місцеві фіксували запуски балістичних ракет. Схожа ситуація в Євпаторії, де кримські моніторингові групи фіксували взлети двох ракет. Як ймовірно, внаслідок чули вибухи в нашому Миколаєві. Мер міста Олександр Сенкевич каже, що детонація була в повітрі. Але не дамо розслаблятись агресорам в тимчасово непідконтрольному Токмаку. Кажуть, там працювала їх ППО декілька разів. Ще один путінський посіпака Женя Балицький, той, що очолює загарбну частину Запорізької області, ниє, бо йому мало світла. Виявляється, ЗСУ кілька разів атакували підстанцію непідконтрольного міста Пологи і постраждали нібито два робітникові місцеві РЕМ, у яких осколкові поранення. До цього на об'єкті трудились електрики з так званої компанії «Таврія Енерго». Очевидно, в майбутньому будуть думати перед тим, як братись за доручення запроданця Балицького. А в Маріуполі партизани ліквідували фуру з викраденим зерном. Руху опору вдалося влаштувати аварію на трасі Маріуполь-Новоазовськ. Російська фура перевозила чергову вкрадену партію українського зерна, та згодом вона загадково перекинулась. Окупанти систематично крадуть зерно, вивозячи його з непідконтрольного міста до Росії. У квітні загарбники повідомляли, що вивезли 50 тисяч тонн вантажів. Неспокійно й далі в Донецьку. На цей раз під обстріл потрапив Петровський район. Фото наслідків ви бачите зараз. Відомо про одну загиблу жінку, стверджують місцеві пабліки. У будинках вибиті вікна, фасад, зрешетений осколками, ушкодження зазнали авто, що стояли поруч. До речі, на одному, якщо приглянутись, наклеєний герб Росії. Така ситуація там повторилася знову о 15-й. Проте, чи є постраждалі, не уточнюється. Перенесемось до Росії. Білгородщина сьогодні знову нагадала про себе. Тут все збиваємо ПВО націлилась на власних людей, бо росіяни збивали так, що осколками падали, а точніше летіли прямо в сторону людей, що відпочивали на пляжі місцевої водойми. Ви тільки подивіться. До речі, уламки збитих цілей впали на той самий пляж міста, де людям раніше не вистачало місця в укритті під час тривоги. Також пошкоджено декілька автомобілів. До того ж, Росармія знову в цьому регіоні скинула 3 авіабомби на цей регіон. Одну ФАБ знайшли у районі села Ближнє. Ще одну ФАБ виявили в районі села Красна Поляна. Третю цього ж дня знайшли в селі Чайки. У всіх трьох випадках ніхто не постраждав. Таким чином, всього за останні 3 місяці вояки диктатора випустили на Білгородську область та окуповані території 78 авіабомб. У тому числі бомба УМПБ, яка тоді так і не долетіла до Харкова. Ростовщина горить, регіон огорнули лісові пожежі. Там площа загоряння збільшилася до 63 гектар. Особливо палає Тарасовський район. Там працює аеромобільне угрупування МНС Росії по Ростовській області. У її складі 200 вогнеборців та 70 одиниць техніки. Прийшлось навіть застосовувати авіацію. Вертоліт Мі-8 виконав 4 зливи та скинув 30 тонн води. А в Ульяновській області горить артилерійський склад. Сталося це поблизу села Глотівка. Місцеві жителі почули гучний звук, потім побачили задимлення. Повідомляється, що спершу стався спалах у районі, де колись зберігалися артилерійські боєприпаси. Потім спалахнула пожежа. Як то кажуть, спецоперація йде по плану. Чи не так? Як вам така тенденція? Усі думки обов'язково залишайте у нас в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайк. Нагадую про функцію дзвіночка, яка, натиснувши поруч, дасть вам змогу не пропустити ні одну важливу новину України та світу. Адміністрація президента США Джо Байдена дозволила ЗСУ завдавати ударів американською зброєю по території Росії. Проте є одне «але». Бити можна по об'єктах, які розташовані по сусідству з Харківською областю. Давайте розберемося, що Україна може тепер робити точно. Вести вогонь системами МЛРС та «Хаймерс», перехоплювати ворожі ракети над територією РФ та авіацію, що їх запускає. Також на Заході не проти нищити зборище російських військ безпосередньо біля кордону з Україною та їх склади. Але водночас ми не можемо робити все те саме далеко в тилу країни-агресорки та ліквідовувати там же авіацію. Це
Поки що. У Білому домі ще раз наголосили, що дозвіл застосовувати американську зброю для ударів по території РФ не стосується далекобійних ракет «Атакамс». Про це заявив старший директор по європейському напрямку Ради нацбезпеки США Майкл Карпентер. Це все відбувається в контексті російського наступу в Харківській області, після якого українська сторона звернулася до нас і попросила дозволу бити мету в Росії, звідки вівся вогонь за українськими позиціями, українськими містами та селами, сказав Карпентер. Він додав, що це рішення спрямоване на зрив наступу росіян на Харківщині і не стосується «Атакамс» або ударів на великі відстані в глибині російської території. А чому Німеччина не хотіла робити те саме? Правильно, бо чекала, поки Штати зроблять це першими. І ось аналогічний дозвіл видав Берлін, повідомляє видання Bild, посилаючись на слова прес-секретаря уряду, зазначивши, що цілитись далі, ніж на 40 кілометрів, не можна. Далі його цитата. В останні тижні Росія атакувала з позицій у безпосередній близькості від російського кордону, особливо у Харківській області. Україна має право відповідно до міжнародного права захищати себе від цих нападів. А німецький міністр оборони пояснив, чому Берлін так швидко перевзувся на люту. Це те, що ми завжди робили від початку війни, яку Путін веде проти України. Ми адаптувалися до ситуації, адаптували нашу стратегію в кожному конкретному випадку, сказав Борис Пісторіус. А повпливати на їх рішення міг президент Франції Еммануель Макрон під час зустрічі з Шольцем, каже німецький політолог Андреас Умланд. Теж тут грає дуже велику роль, що Україна не має дальнобійної зброї німецької. І тому для Німеччини це не таке принципове питання, тому що це не стільки стосується саму Німеччину, а скоріше таке принципове і в чомусь теоретичне питання для Німеччини. Проте міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус докинув свою ложку дьогтю. Питання постачання далекобійних крилатих ракет «Таурус», які мають радіус дії понад 500 кілометрів, не розглядається. Ще одна хороша новина надійшла з Нідерландів. Нагадаю, ця країна найближчим часом передасть нам літак F-16. І саме у їх використанні у нас обмежень не буде. Про це заявила очільниця МЗС Нідерландів. Варто зацитувати. Якщо ви маєте право на самооборону, немає кордонів для застосування зброї. Це загальний принцип. Використання західної авіації над територією Росії дає Україні стаття 51 статуту ООН, яка говорить про право на самозахист, зазначила Ганке Брюнслот. Генсекретар НАТО привітав рішення партнерів дозволити Україні використовувати надану західну зброю для ударів по Росії для захисту Харкова. Він наголосив, що Україна повинна мати змогу захищатись. Було б дуже важко, якби українці були змушені визнати, що артилерійські батареї, ракетні батареї чи аеродроми на російській стороні були б для росіян певною мірою безпечними, оскільки українці не могли б використати проти них зброю, вважає Столтенберг. The Washington Post пише, що Україна повинна з обережністю наносити удари по РФ та вважає, що Україна може добиватися більшого. Можливо, Україні знадобиться такий самий дозвіл в інших місцях і їй слід надати свободу дій із аналогічними обмеженнями. От видання «Політико» повідомило, що Київ розчарований, що обмеження зняті частково, і ось чому. У команді Володимира Зеленського звертають увагу на те, що інші держави-союзники України, які дозволили ЗСУ завдавати ударів по РФ своєю зброєю, не ставили при цьому жодних обмежень. Хоч ліміти вже знижені, проте допомога надходить в менших обсягах, ніж потрібно, стверджує президент Зеленський виданню The Guardian. Через що Україна не може доукомплектувати резерви, чим користується Росія? Далі його слова. Я не можу укомплектувати бригади, резерви, щоб просто поміняти ті бригади, які стоять, щоб була нормальна ротація. Вони знають, що у нас є недоукомплектований резерв, вони знають, що ми не можемо відправити резерв без відповідної зброї, заявив Зеленський. Які висновки з цього можете зробити ви, глядачі? Яких змін варто очікувати на фронті після такого рішення союзників, попри недостатнє постачання військової допомоги? Чекаємо на ваші аргументи у коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок.